Шановні вчителі, батьки, любі учні, щиро вітаю вас із закінченням навчального року. Навчальний рік був для вас всіх нетрадиційний. Чверть часу ми навчалися в режимі карантину. Кожен з нас вчився дистанційно працювати, але всі ми отримали багато позитивного. Ми навчилися вірити в свої сили, долати труднощі, поважати один одного. Звичайно, у вчителя немає фонендоскопу, але сподіваюсь, кожен вчитель відчував, як б'ється серце у дитини. Бажаю вам здоров'я, натхнення, гарного відпочинку, набратися сил та енергії перед початком нового навчального року. І 1 вересня ми всіх вас чекаємо в рідній оселі. Ось нарешті настали довгоочікувані канікули. Сьогодні ви зі світлою печаллю вступили всі через шкільний поріг. Хай буде вам дзвінок прощальний провісником нових цікавих подій. Цілий рік ви старанно вчились. І слухняними майже були. Ви дружили, писали, трудились. І звичайно росли та росли. Бажаємо незабутніх вражень, щасливих подій, здійснення задумів, втілення мрій. Хай прекрасним цвітом відпочинок ваш несміє. Dear friends, we congratulate you on leaving school and starting a new life and wish you good luck. Залишився ще один навчальний рік. Він придість багато досягнень, перемог, знань, але в той же час і випробувань. Усі ви склали гідно іспит на самостійність під час дистанційного навчання. Звичайно, подолати всі труднощі було нелегко, але ви були наполегливі і перемогли. А тепер на вас чекає яскраве літнє сонечко, веселі розваги, цікаві подорожі та відпочинок. Під час яких пам'ятаємо про здоровий спосіб життя. Любі учні, канікули – це чудова пора! Бажаю вам щасливих хвилин і гарного відпочинку влітку! Нехай канікули будуть цікавими, веселими, безпечними, адже ваше здоров'я і життя є найціннішими цінностями для всіх нас. Дорогі діти, хочемо сказати щиро, що вас тут завжди люблять і чекають. Вірте в нашу любов, бо вона запалює дитячі серця. Повертайтеся у вересні з усмішкою і бажанням вчитися. Щоб ви сил набралися. Більше відсипатися. Усім вам добре відпочити. І в школу знову захотіти. Пам'ятайте, що двері нашої школи завжди будуть відчинені для вас. І веселий шкільний дзвоник знову покличе на урок.